Система протидії та запобігання гендерно зумовленого домашнього насилля в громадах Закарпатської області в умовах війни на тренінгу у ВОНА-хабі обговорили ряд актуальних питань. До семінару долучилися близько 20 волонтерів, психологів та соціальних працівників області. Отримані знання фахівці реалізують на практиці, працюючи з внутрішньо переміщеними особами. Є багато міжособистісних конфліктів, конфліктів із старшими, конфліктів з місцевим, можливо, населенням. І тут потрібно це відслідковувати, могти допомагати, підтримувати, називати практики, як можна з цим справлятися, перенаправляти в якісь інші організації, до місцевих психологів, тобто навчати цьому і саму людину, яка стикнулася з проблемою, можливо, передавати знання тим місцевим психологам, які є там в якомусь маленькому містечку чи селі по Закарпаттю. До тренінгу долучилися фахівці з різних куточків Закарпаття. Це спеціалісти, які працюють з вимушеними переселенцями. Це дуже важливо, щоб вони знали один одного. Друге, вони будуть знати фахівців, які безпосередньо займаються цією темою, які знаходяться у взаємодії зі всіма суб'єктами цієї системи запобігання та протидії домашнього насильства і отримують як теоретичну базу, це законодавство нормативне, і практичні навики, будуть знати алгоритм дій. Такий тренінг проводять вперше. Проблема домашнього насилля особливо актуальна у воєнний час. Люди прийшли і приїхали сюди з різноманітними травмами. Сприйняття сьогодення для них це важко. Плюс до того, конфлікти можуть виникнути тут всередині у нас. Те, що роками накоплювалося в один момент, воно може на близької людині цей конфлікт реалізуватися якимось чином. Загострення іще більше провокують додаткові конфлікти. Захід проводять для того, щоб сформувати нульову толерантність до домашнього насилля та покращити обізнаність громадськості про неприйнятність насилля у будь-якій формі. Буде розглянуто питання, як організована система запобігання та протидії домашнього насилля, законодавство, котре стосується цього питання, і також буде розглянуто механізми взаємодії між різними суб'єктами, щоб кожен із нас, будь-який громадянин, володіючи цією інформацією, міг вжити тих заходів, котрі би не допустили домашнього насилля і насилля за ознакою статі. У ВОНА-хабі проводять чимало заходів, спрямованих на допомогу жінкам, які постраждали від гендерного чи домашнього насилля, або опинилися в кризових умовах. Є 4 напрямки роботи. Перший напрямок – допомога з роботою, другий напрямок – якщо жінка хоче отримати іншу кваліфікацію. У нас є курси, які проводяться і офлайн, і онлайн, перекваліфікація, навчання і отримання нової професії. Також третій напрямок – ми допомагаємо тим жінкам, які хочуть відкрити власну справу. І останній – психологічні, юридичні та інші консультації. В рамках цього напрямку роботи організовують арт-терапії та групи психологічної підтримки жінок. Участь у заходах безкоштовна. ВОНА-хаб має на меті допомогти якомога більшій кількості жінок, які опинилися у кризових умовах.